Такого високого результату Катерина Гоздик досягла вже через півтора року після того, як почала займатися легкою атлетикою. До занять спортом її заохотив учитель фізкультури рідної школи Олег Хомут. Причому він дав дівчині непогану базову підготовку. Це заняття на фізкультурах, на уроках фізкультури, це біг, бігові вправи, все це Катя проходила на уроках. Відтоді Катя почала серйозно займатися легкою атлетикою. Уже сьогодні вона досягла третього дорослого розряду. Мрію стати, хоча б кандидатом майстра спорту. На думку вчителя фізкультури Олега Хомута, спортсменка просто себе недооцінює. Вона одна з кращих, можна сказати, що це гордість нашої школи. Я думаю, у Каті є всі шанси заявувати не то, що кандидата майстра спорту, це перша планка, я вважаю. Гордовито радіє за свою ученицю і директор школи В'ячеслав Братко. Ну, а ці медалі, які має наша учениця, це для мене особисто. Надзвичайно приємно. Я себе вважаю до цього причетним і низько вклоняю голову перед вчителями фізкультури, батьками цієї дівчини. Сьогодні Катя продовжує тренуватися і готується до чергових перемог. Наталя Кириленко, Юрій Підлісевич, Віка, новини.